сьогодні невеличкий тест-драйв. Їду на трьохколісному Ардісі без електропривіда. Так, я вам скажу, затія не дуже просто. А ось Сергійко, йому полегше, хоч він і важить за 130, догнати ніяк не може. Велик дуже легко керується, навіть якщо брати до уваги то, що я їду і одною рукою знімаю. Ну, тобто, це дуже легко. Гальма працює нормально. Ну, дивіться, як на мене гарний міський велосипед, на якому можна перевозити 30-40 кілограмів в тому кошику. Чим я б вам радив придивитись до цієї моделі. Дуже цікаво. Також є спереду кошик. Дивіться, я весь час їду. Не то, що догнати його. І близько. Тобто на електриці він спокійно тридцятку розганяє. А якщо тривало їхати якийсь час, то це буде і 40 кілометрів за годину. А все, тут немає шансів. Дивіться. Велик дуже легко керується. По ширині він 70 сантиметрів. Можна спокійно їхати навіть по дорозі. Фух, єлі догнав. А ну давай газку. Це я їду з горки майже стоячого. Сам по собі байк дуже якісно зроблений. Дивіться, є така перегородочка, косинка, чи як її сказати, посилювач. Гарно фарбований, вілочка, покришка, що можна і по асфальту, і по ґрунту. Кошик складається, якщо він не потрібен. Одною рукою дуже складно це зробити. Ось так він складається. Якщо відкрутити ці два болтики знизу, то він складається до цієї стінки. Розкладається як мишоловка. Руль високий, дуже багатий діапазон для редагування по наклону. Сидіння дуже комфортне з пружинами, широченне таке. Кошик нормальний, так, ну, тримається. Що якщо то буду овочі чи щось таке, я гадаю, що витримаю. Крила металеві. Сам редуктор також зроблено якісно. Є фрівіл, барабанний гальма. Задні колеса тут на промпочибниках. Дуже-дуже така гарна річ. Дивіться, такий байк. Встановлюю на мою електрику вже третій рік. Рік, вибачте. Будете задоволені. Добрий день. Сьогодні в обзорі Ардіс Меркурій, зібрана на 500-ваттному колесі від фірми Емксус. 48 вольт, 10 ампер час. Велосипед трьохколесний, грузовий, має велику корзину ззаду і маленьку спереді.
оборудован ручкой с вольтметром и замком зажигания. Вот велосипед, собственно, такой достаточно крепкий, технологичный. Очень удобный в посадке. Подойдет как для пересеченной местности, так и по асфальту. За счет своей широкой базы. Дякую за перегляд, ставте лайк та підписуйтесь на канал.